Мій вітання, шановні друзі. Це радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Ми продовжуємо говорити про війну навіть у той час, коли ми вже забули, люди у тилу в цивільних помешканнях, що таке ракетні обстріли. Наші бійці обороняють підступи нашої країни або конкретно вже на наших територіях захищають від просування ворога, зокрема у місті Бахмут, яке зараз не сходить вже ось який місяць із сторінок західної преси, із розмов на нашій платформі. Тому далі будемо говорити про Бахмут, про його оборону, про різні оцінки, які дають західні експерти, які озвучують західні офіційні особи, на які зрештою відповідають наші офіційні особи. Про все це далі із Володимиром Назаренком, лейтенантом легіону Свободи, заступником командира батальйону Свобода у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаю вас. Добрий ранок, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Отже, давайте окреслити нам загальну ситуацію. Ми плюс-мінус кожного дня запитуємо, а що у Бахмуті, який стан справ, що зараз на нинішній час у цьому місці. Я так розумію, ну от головне питання, та якби ризиків оточення на нинішній час на цю хвилину немає. Ну, по-перше, наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії продовжують виконувати задачі на Бахмутському напрямку, тримають рубежі, активно знищують ворога. І відповідаючи на ваше запитання щодо ризику, ризик оточення завжди є, але тут питання в тому, наскільки він вірогідний і наскільки цей ризик оцінюють Збройні Сили України, Сили оборони міста і наскільки вони можуть протидіяти. На даний момент є всі шанси втримати місто і є всі шанси запобігти, тобто не дати оточенню. Причому доволі там не те, що доволі високі, а все необхідне для того, щоб втримати місто, на даний момент попередньо є. Питання в тому, коли і як швидко закінчиться оце от новомобілізоване дешеве російське м'ясо і на які втрати вони ще готові йти. Тобто ми вже їхні втрати пішли десятками тисяч тільки на одному бахмутському напрямку. Бій за місто триває, по-моєму, з літа, чи з серпня, чи з вересня, чи з червня, чи з липня. Тобто ну це вже декілька там 8 чи 9 місяців. Насправді ніхто тут не рахує, тому що кожна година тут за день, кожен день тут за місяць. Те, що в місті, і те, що батальйон «Свобода» виконував задачі на цьому напрямку, те, що продовжує виконувати 4-та бригада Національної гвардії, рубіж. Тобто це є ну справжнісіньке пекло тут на цьому напрямку, але все ж таки набагато більше, в рази більше пекло для орків, адже вони несуть величезні втрати. І щодня наша артилерія, щодня наші герої, які в окопах відбувають десятки штурмів, і от поки ми говоримо в ці хвилини, навіть продовжуються спроби штурму по всій лінії розмежування, тобто вони не вщухають ні на хвилину. Мені пригадується позавчорашнє зведення Генерального штабу, коли повідомлялося, що, наприклад, на такий населений пункт на півночі Бахмута, як Дубова Василівка, за добу лише 37 атак було здійснено. Відповідно, ну ми розуміємо, що це як мінімум більше кілька разів, ніж на раз на годину, тобто півтора-два рази на годину, ну так, якщо ділити в середньому, так? Тобто дуже, дуже інтенсивні атаки йдуть. Ви говорите про те, що велика кількість росіян, це не таємниця, це ми прекрасно розуміємо і знаємо, що після мобілізації не стало дуже багато цієї живої сили. Засобів ураження для такої живої сили достатньо, тому що справді зараз розгортають таку кампанію переговорів з Сполученими Штатами щодо того, мовляв, дайте нам касетні боєприпаси, тому що ми зможемо тоді ефективніше нищити просто живу силу ворога. Штати на цю пропозицію не пристають і навряд чи вони погодяться це зробити, тому що ну це не гуманно. Але загалом, чи достатньо тих ресурсів для того, щоб знищувати ось таку велику навалу? Забагато ресурсів, забагато зброї, забагато техніки ніколи не буває, тому що в будь-якому випадку ми готові, знаєте, як є набої, щоб один кулемет стріляв цілодобово, він буде стріляти. Будуть набої на два кулемети, він буде стріляти. Будуть набої на 100 кулеметів, які поставимо через кожен метр. Це я так метафорою наводжу. Кожен кулемет через 100 метрів буде стріляти по ворожій цілі. Повірте, ціли тут достатньо, як на передньому краю оці от атаки, м'ясні атаки, так і на відстані в
500 метрів, кілометр, я маю на увазі, від лінії розмежування там, де ворожі позиції, так і 2 кілометри, так і 5 кілометрів. Тобто вся ця ділянка фронту всіяна скупченнями орків. Вони доволі часто між собою конфліктують за якісь там полупідвали, за якісь там бліндажі, нори, копанки, будівлі тощо, де можна заховатися від, пробувати заховатися від української артилерії, від артилерії, яку нам надали західні партнери. Тому в першу чергу, чим більше буде всього, чим більше спеціалістів, добровольців, чим більше коптерів, чим більше боєприпасів, чим більше стволів, різного способу, ну, різних засобів ураження, тим швидше, підкреслюю, і тим ще в більших масштабах ворог буде нести втрати, і вони будуть ще більше, вони будуть змушені пропорційно до їхніх втрат посилати все нові і нові з'єднання, і динаміка війни буде ще більше і більше збільшуватися. Це буде свідчити про те, що має бути зовсім скоро той момент, коли ворог просто не зможе підтримувати той темп. Тому однозначно, для того, щоб витримувати ту динаміку, це динамічне пекло, цей динамічний бій, треба мати величезний запас всього і не боятися його використовувати. Повірте, казати достатньо не можна на війні, тому що завжди всього не вистачає. Володимире, от я починав нашу розмову з того, що згадав про ракетний обстріл, який відбувся зранку по всій території України. 8 десятків ракет було запущено по різних об'єктах. Спрацювала, як завжди, добре наша сила протиповітряної оборони, проте є і влучання. Але це з приводу тилових територій нашої країни. А що прилітає по бійцям Бахмута? Дуже перепрошую, да. По бійцям Бахмуту прилітає та все, в принципі. Тобто, якщо ми говоримо про ці, от те, що ви назвали, приклад, 37 атак відбито, це і стрілкові зіткнення, і гранатомети, і гранати, і АГС, і, тобто, весь, скажімо так, асортимент зброї, якою ворог володіє, на жаль, вони прилітають, і все, ворог намагається. Єдине, про що можна вже казати, відмінність тактики застосування озброєння, яке здійснює ворог, і все ж таки сили оборони міста, різниця дуже в тому, що ворог намагається накривати це квадратами, площинами. У них трошечки проблем, у них, в принципі, проблеми з точністю. Вся тактика, починаючи там, напевно, з Першої світової війни, з Другої світової війни, імперської, а потім радянської армії, побудована на накриванні площинами. Тобто вони ніколи не жалкували ресурс, вони не жалкують людей, вони не жалкували там бронетехніку, ті самі танки, скільки їх накліпали під час Другої світової війни, скільки їх втратили, скільки вони накліпали тих мін, тих снарядів. І така сама, в принципі, тактика зберігається і під час війни в Афганістані, і під час окупаційної війни в Чечні. Тобто вони накривають величезними квадратами, і зараз вже можна говорити, що відчувається у них певний брак з боєприпасами. Вони собі не можуть дозволити цілодобовий постійний вогняний вал там на великому широкому фронті. Тобто є ділянки, на яких вони концентрують, там, де вони хочуть штурмувати, де вони хочуть прорив робити, де вони хочуть взяти під вогневий контроль, але там широку ділянку, там, де відбувається їхня операція, на яку вони зосередили всі свої боєздатні частини, вони не можуть вже дозволити, так як це було в Рубіжному, Сєвєродонецьку, в Ірпіні, в Лисичанську тощо, як це було в Попасні, як це було в Маріуполі. Вони не можуть собі дозволити настільки широкий, повноцінний вогняний вал
там на десятки кілометрів шириною, на десятки кілометрів вперед. Да, вони, на жаль, ще використовують тактику цю вогненного валу по місту, але там вже на багато вужчих ділянках. Це свідчить про їхній брак боєприпасів і про те, що вони не працюють, зовсім не працюють над точністю. Їхнє озброєння, причому у них старі озброєння, в плані того, що новітнє озброєння дуже сильно було познищено, і щодня ми знищуємо їхні артилерійські установки, щодня ми знищуємо їхні мінометні установки і бронетехніку, і танки, які вони використовують як артилерію, тобто закритих вогневих позицій. Тому з кожним днем загальний парк їхньої тяжкого озброєння старіше, це про це говорить, про те, що іще зменшується і зменшується точність. Тому ну нам своє робити, нам треба якомога їх більше знищувати для того, щоб зменшувалась і кількість боєприпасів, і ефективність застосування їхнього вже ну в порівнянні з тим, як було весною, обмеженого ресурсу в боєприпасах. Хоча на жаль, у ворога все ще зберігається перевага в кількості боєприпасів, які вони випускають по мирним українським містам. На жаль, нагадую нашим слухачам та глядачам, що ми спілкуємося із Володимиром Назаренком, лейтенантом Легіону Свободи, заступником командира батальйону Свободи у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України, яка боронить і Бахмут, і його околиці. Володимире, далі запитання, яке роблять різні політичні лідери. Наприклад, генсек НАТО Єнс Столтенберг каже, що Бахмут може впасти впродовж найближчих днів. На що... Ну, не на що відповідає президент, але президент паралельно, наш президент України, заявляє, робить заяву, що Бахмут не має бути оточений. Більш того, Володимир Зеленський каже, що наразі робимо все, аби ЗСУ паралельно були готові до контрнаступальних дій на цьому відтинку. То хто ближчий до істини? Чи, зрештою, ці заяви одне одного не виключають? Нам, я думаю, що ці заяви, тобто розвиток ситуації може бути будь-який, на жаль, насправді, і сподіваюся на оптимізм, сподіваюся, що нам все ж таки вдасться відкинути і чекаємо весни контрнаступу, сподіваємося, що якомога швидше надійде величезна кількість боєприпасів, озброєння, західних танків, західної артилерії, ну і ключове те, що ми говорили вже, боєприпасів для того, щоб проводити контрнаступальні дії, для того, щоб проводити ефективні штурмові дії з мінімальними втратами. Ну, тому що ми не готові, так як орки ставляться до своїх дешевого м'яса, яке вони навчили там марширувати, які вони навчили ледве стріляти, вони використовують життя солдата дешевше, напевно, ніж боєприпаси, тому і кидають такі місні атаки. Для нас кожен український солдат – це герой, це... Тому в першу чергу я вважаю, що правильніше і зробити все можливе, застосувати всі можливості західного озброєння для того, щоб максимально зменшити наші втрати під час штурмових дій і взагалі робити так, щоб все ж таки високоточне озброєння, артилерійське озброєння відпрацьовувало ворога так, що він просто тікав або лишався в українській землі як перегній, і українські війська, які йдуть вперед, просто не несли втрати. Все це можливо, але знову ж таки питання в тому, як швидко і коли б надійдуть ці необхідна кількість цих ресурсів і західного озброєння. Щодо самого міста, мене колись запитували, чи не там не варто відступити, чи я відповідаю дуже просто. З таким успіхом можна відступати аж до Ужгорода. Це не про нас. Ми ніколи не будемо відступати. Ми маємо захищати нашу землю. Ми маємо тримати бій. Але в першу чергу, знову ж таки, бій має бути виважений, і ми маємо розуміти, що ми не маємо за будь-яку ціну там щось, якісь там щось робити. Тобто це не все ж таки, це тільки, напевно, радянським маршалам можна було видавати такі накази, ні шагу назад, ставити загранотряди і розстрілювати. Тому в будь-якому випадку
без бою ніхто, ніщо, нікого, ніяк, ніякі міста, ніякі метри української землі не буде здавати. Але, знову ж таки, це не має бути, знову ж таки, за будь-яку ціну. Тому, відповідно, місто тримає оборону, місто відбиває атаки, поки це необхідно, поки це можливо, поки ворог несе величезні втрати. І в даній стратегічній ситуації ворог несе величезні втрати. Ситуація що на півночі, що на півдні, надзвичайно зусиллями наших побратимів зі Збройних сил України, не можна сказати стабілізована, тому що динаміка дуже велика, але над зусиллями, героїчними зусиллями тримається від там проривів, що з півдня, що з півночі, тому сполучення з містом є, є сполучення, яке для комунікації, для евакуації тощо. Володимире, от я зустрічав такі оцінки вже навіть зараз у українських телеграм-каналах, тому що це зараз такий основний ресурс інформації, що вже з'явилися, скажімо так, західні танки, типу леопарди десь в тому районі. Росіяни то їх вже давним-давно знищують, ми розуміємо, знищують в лапках. А от вже зараз і українські ресурси почали писати, що західне озброєння активно почало надходити до Бахмута. Мені здається, що це далеко від істини. Що би могли на це відповісти? Власне, я не можу з цього приводу нічого сказати. В нашому підрозділі, на жаль, ще немає західних танків, тому, власне, треба щось говорити про те, що впевнені, про те, що знаємо, тощо. На даний момент, сказати про те, що є західне озброєння, я не можу. Чи є в наші західні танки, там чітко підтвердити, розказати про їхню ефективність. Давайте будемо чекати офіційних зведень Генерального штабу, їхніх заяв. Справді, це найбільш слушна порада в такій ситуації. В такому випадку ще на завершення з вами хочу обговорити питання заяв, які робив ватажок вагнерівців Пригожин кілька днів тому. Він просто голосив так дуже, дуже голосно, натякав на те, що його підрозділи бояться бути оточеними в Бахмуті, оскільки дуже розтягуються ось ці щупальця, якими начебто збираються охопити наше військо під цим містом. І ці щупальця, боїться Пригожин, що можуть бути обрубані кількома ударами фланговими Збройними силами України та й загалом захисниками нашими силами оборони з Часового Яру, він говорив, з Краматорська, Сіверська. Наскільки це реальна ситуація, чи це радше те, що ми хочемо чути? Я маю на увазі українське суспільство, тому що нам би хотілося почути, що пригожинці взяли в котел, і це воно, знаєте, як мед на вуха. Чи його побоювання не безпідставні, все ж таки? Може розвиватися ситуація будь-яким чином. Я б не хотів би там казати, що ми дійсно... А ви могли поправити трішечки камеру для того, щоб наші глядачі вас бачили чіткіше? Так, по центру. О, супер, дякую. Я не можу прям сказати, що Пригожин розкрив наші плани, так і повністю виключити те, що він говорить. Його, якщо він, це не можна на війні казати, що це як гра, але це стратегія, і це як певним чином стратегія, як в шахах. Наприклад, не аналогія як з грою, а аналогія як зі стратегією. Якщо супротивник в плані стратегії, в плані тактики відчуває свої слабкі місця і про них говорить, відповідно, це має про щось означати, і треба розуміти, що він і бачить свої слабкі, а можливо, він і заманює в якісь пастки, можливо, він підказує там, можливо, це там в шахах називається певний гамбіт, чи хоче чимось пожертвувати. Виключати не можна, для цього є все ж таки вищі штаби, генеральний штаб, головнокомандувач. Тому в першу чергу треба довіряти генеральному штабу, і ту маячню, яку заявляє Пригожин, в принципі, це маячня, про що може заявляти, як то кажуть, весільний генерал, повар Путіна, який здатен тільки просто про щось там, він вже неодноразово себе показав як клоун, до слів якого не варто взагалі прислухатися і брати його всерйоз, тому що він то там на літаку літає десь
по Росії, то десь стоїть біля гармати на полігоні. Ну, всі ми розуміємо, і навіть не те, що сміємось, просто навіть не звертаємо уваги на цього блазня. Що ж, Володимире, спасибі вам за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Нагадую, це Володимир Назаренко, лейтенант Легіону Свободи, заступник командира цього батальйону у складі 4-ї бригади оперативного призначення Національної гвардії України. І що цікаво, ви згадали шахову термінологію, не дарма, адже вчора командувач сухопутних сил Збройних сил України, генерал-полковник Сирський, будучи у Бахмуті, він теж використав шахову термінологію. Він сказав, що цугцванг у шахах – це коли таке безвихідне становище з'являється у противника. Так от зараз всі свої зусилля докладають наші захисники для того, щоб у Бахмуті завести противника у безвихідь, це по-перше, а по-друге, аби кожен його наступний крок тільки погіршував для нього ситуацію. Тому будемо тримати руку на пульсі. Спасибі вам, що бережете наші кордони від орчої навали. Спасибі, що маєте цю силу та мужність, і вітання вашим побратимам передавайте. Ми ж продовжуємо наш ефір і повернемося до обговорення у студії за деякий час. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.